9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Минулої доби окупанти 7 разів відкривали вогонь по українських позиціях на сході країни. Жоден боєць не постраждав. Бойовики з мінометів обстрілювали Гнутове на Маріупольському напрямку, а з гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї били неподалік Пісків та Красногорівки під Донецьком. Сьогодні вночі ворог обстрілював Піщевик на півдні Донеччини. За інформацією розвідки, двох найманців знищено, одного поранено. Наші захисники впевнено тримають оборону. На позиціях біля Донецька побував Ігор Левинок. Передова неподалік Донецького литовища. На одному з армійських опорників нас зустрічає вона. Я навідник АГС. Цю жінку звати Ольга. Зізнається, ще 2 роки тому вона й уявити не могла, що таке АГС. Автоматичний станковий гранатомет – це серйозна зброя, з якою боєць тепер майстерно вправляється. Формувальник хлібобулочних виробів 4-го розряду. У мирному житті Ольга працювала на різних роботах – у пекарні, помічником вихователя в інтернаті і навіть адміністратором у готелі. Та на початку 2017-го пішла на фронт. Ну, тут я живу. Це комашка. Собаку Ольга забрала з дому ще цуценям. Тепер невеличкий бліндаж ділить на двох із комашкою. Тварина часто відчуває небезпеку. Перед ворожими обстрілами ховається в укриття. Вона просто буде такого місця визволитись. На позиції Ольга не просто солдат. Жінка – командир цього військового опорного пункту. За плечима у неї досвід боїв у Мар'їнці. В разі ворожої атаки організовує оборону, керує вогнем у відповідь. Бойовики в сусідній лісосмузі. І хлопці кажуть, їм тут зовсім не переливки. Ну, хай попробують. Удома в Ольги 2 синів, вже підлітки. Чоловік теж захищає Україну в іншому підрозділі. А як ви з ним бачитеся? Рідко. Батьки, ну, підтримують. Діти, ну, чекають. Окопи, багнюка, сирість та холод, обстріли, постійна напруга. В таких умовах навіть міцний чоловічий організм часто не витримує. Солдати хворіють, відправляються у шпиталь. Ольга теж підхопила кашель, утім, звідси нікуди. Ліки є, я вже не кашляю. Це вже все, фініш. Кашель був. Ми чуємо. Я теж. Попри все, Ольга лишається в окопах зі своїми бійцями. Єдине, з чим звертається до благодійників – допомогти придбати їй навігаційний планшет для кращого коригування вогню по ворогові. Телефон не тягне програму, зовсім не тягне. Планшет було б чудово. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв. Новини, телеканал «Інтер». Рада національної безпеки і оборони України підтримала запровадження додаткових санкцій щодо фізичних та юридичних осіб Російської Федерації. Таке рішення ухвалили на засіданні напередодні. Обмеження стосуються російських компаній, бізнесменів, політиків та депутатів, працівників силових структур, які активно підтримували чи сприяли агресивним діям проти України. Також запроваджено обмежувальні заходи проти організаторів так званих виборів на окупованих територіях Донецької та Луганської областей, а також щодо військових, суддів і правоохоронців, причетних до незаконного захоплення українських моряків у Керченській протоці 25 листопада 2018-го, йдеться у повідомленні РНБО. Україна подаватиме касаційні скарги на рішення так званого Київського райсуду Сімферополя щодо запобіжного заходу військовополоненим морякам. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила омбудсмен Людмила Денісова. І додала, якщо цих скарг не задовольнять, то українська сторона звернеться до Європейського суду з прав людини. Напередодні так званий Верховний суд Криму відхилив апеляцію на арешти ще 5 моряків. Тож усі 24 військовополонені українці перебуватимуть у московському СІЗО до 24 січня. Наступного року. Нагадаю, моряки були захоплені в полон російськими військовиками 25 листопада біля берегів анексованого Криму. У Полтавській області частково відновили рух транспорту. На проблемних ділянках досі працює снігоприбиральна техніка та рятувальники, діють пункти обігріву. Попри певне покращення ситуації на автошляхах, ДСНС вкотре звертається до водіїв центральних та північних регіонів з проханням утриматися від поїздок. Синоптики прогнозують складні погодні умови і в найближчі дні. Станом на ранок внаслідок негоди знеструмлено 104 населених пункти у 5 областях.
Майже 2 тижні минуло після вибуху в житловому будинку у Фастові. Тоді двоє людей загинуло, один чоловік був травмований. 77 мешканців залишилися без даху над головою. Вони й досі повертаються до зруйнованих квартир, щоб забрати хоч якісь речі. Як нині живеться людям та що спричинило вибух, з'ясовувала Магда Кривов'яз. Наша квартира на 5-му поверсі. Ви бачите, де залишилася кухня частинка? Ірина показує те, що залишилося від її домівки. Квартира була розташована саме над місцем вибуху. На той момент її з маленьким сином вдома не було. Однак був чоловік. Мій чоловік знаходився в кімнаті. Знову ж бачите, зелені шпалери. Сів роздрукувати документи і трапився вибух. Він з усім цим майном, що в нас було, полетів вниз на 3-й поверх. Він був там під завалами. Чоловік Ірини дивом залишився живий та зумів самотужки вибратися з-під завалів. Наразі він ще у лікарні з посттравматичним синдромом. Унаслідок вибуху усі документи, заощадження на нову квартиру у Києві та бізнес-документація зникли разом із самим помешканням. Деякі документи, знову ж, як, що, кусками, просто кусками, я не знаю. Мешканці і досі навідуються до своїх зруйнованих осель, аби забрати уціліле майно. У дворі цілодобово працює пункт обігріву, а рятувальники продовжують працювати. Розбирають завали та готують приміщення до консервації. Офіційна версія слідства – вибух стався через витік газу. Попередньо залишається версія, що це все-таки була газоповітряна суміш. Сам чоловік, в якому стався цей вибух, він не згорівший. Якщо б це був сторонній якийсь вибуховий пристрій, то принаймні б тіло б його було б все пошматовано. Проте мешканці з цим не згодні. Кажуть, запаху газу не чули. Чоловік у квартирі, якого стався вибух, тільки-но повернувся із Східного фронту. Він приходив, уходив періодично. У нього в цей день будь-то би був день народження. І вони щось спразнували. І бачили вибухівку очевидці, які там були. Наразі постраждалим вже виплатили першочергову допомогу по 39 тисяч кожному. А місцева влада звернулася до Кабміну з проханням виділити кошти для придбання квартир. Я сподіваюся, що кошти будуть виділені, вони швидко надійдуть на рахунки в казначействі, і ми зможемо буквально за січень місяць вирішити оцю проблему. А зруйновану частину будинку планують відновити протягом наступного року, аби мешканці вцілілих квартир не залишилися без даху над головою. Магда Кривяс, Івана Іліна, Андрій Ярковой, Віталій Коваленко. Новини, телеканал Інтер. Змерзлі й шоковані. Це про пасажирів Укрзалізниці, що необачно вирішили відпочити в Карпатах. Багато тамтешніх вокзалів не опалюються або й взагалі зачинені, а туалети краще оминати 10-ю дорогою. Жанна Дучак проїхалася станціями найвідоміших курортів Прикарпаття і от що побачила. Курорт – це село Миколижин. Щороку сюди з'їжджаються тисячі туристів. Найбільше зимою, розказує місцевий таксист Богдан. Ну, приїхав, може щось повезе, а може не повезе. Зараз має бути Київ-Ворог. Перше, що бачать туристи на пероні – ось цю занедбану будівлю, яку і вокзалом назвати важко. Знаєте, так, як я думаю. Ні, ну, якщо чесно, очікувалося чогось ліпшого, тому що це таке визначне місце, досить визначне, а вокзал – жахливо. Та справжнє жахіття починається всередині. Замість звичних вбиралень, тут допотопні туалети з дірками в підлозі, страшенний сморід і антисанітарія. Це зал очікування на залізничній станції в Миколичині. У цій невеликій кімнаті є кілька десятків старих чи радянських залізних крісел. У центрі буржуйка, яка вже давно не працює. Очікувати тут на потяг пасажири не хочуть, оскільки всередині холодніше, ніж на дворі. Приміщення не опалюється навіть у найлютіші морози. А ось ця захаращена обдерта будівля – візитівка ще одного відомого прикарпатського села – Татарова. Уже 4-й рік поспіль станція зачинена. Хоча щодня тут зупиняються десятки потягів – не тільки місцевого, а й регіонального сполучення. Серед маршрутних напрямів – Київ, Львів, Кременчук, Одеса. Сподівалася побачити, читали, що це дуже така історична давня будівля, що він 1700 якогось року ще відкритий, що буде цікаво подивитися, можливо, якась тут архітектурна пам'ятка. Хоча б можна було б десь дітям сховатися. Часто подорожують з маленькими дітьми. На потяг доводиться чекати просто неба. Нігде ні посидіти, ні віддихнути, ні согрітися. Да. Ми зараз замерзнемо, поки дождемося поїзду. Страшно і ужасно. Найбільша проблема, скажуть пасажири, відсутність на вокзалі облаштованих вбиралень. У ті, що є, заходити не ризикують.
Це щось неймовірно. Ти подивіться, і все стане зрозуміло. Чому. Будівлі вокзалів на балансі Львівської залізниці. Станцію в Татарові частково відремонтували кілька років тому, після численних прохань місцевої влади. І одразу ж зачинили. Невигідно утримувати. З цієї ж причини за останні 8 років тільки на Прикарпатті та Закарпатті Львівська залізниця закрила 14 станцій. А ті, що залишилися, реорганізували. Майже половина з них тепер без кас продажу квитків. Ще 40 не мають залів очікування. Жанна Тучак, Зіновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. За кілька днів до Нового року українці продовжують купувати ялинки і їдуть на спеціальні базари у лісництва. Але є й ті, хто хоче отримати деревце до свят задарма, непомітно вивезти з лісу. Як лісники борються з браконьєрами? Дивіться далі. Не перший рік Марія вирощує ялинки у лісгоспі. Каже, процес довготривалий. Якщо насінина і приживеться, то дерево у 1,5 метра з неї виросте лише за років 6. Тих, хто заради новорічних свят знищує лісові насадження, дівчина просто не розуміє. Ну, якщо людина порядна, вона не полізе в ліс і не буде красти ялинку. Ну, це просто, що другі люди не цінують труда нашого, що ми їх вирощуємо, а другі крадуть. З досвіду працівники лісгоспу знають, браконьєри орудують скрізь. Розповідають, зрізають все, що їм подобається. Головне, аби місце було тихе. Крадуть там, де є гарні під'їзди, це навколо сіл. Місцеве населення там може 1-2, а такі браконьєри масштабні, ну ми поки такі ще не ловимо. В основному зараз рубають на полях, на людських паях, там, де самосів. Там вже працюють екологи, правоохоронні органи. Мінімальний штраф за ялинку стартує від 453 гривень. До цієї суми додається ще й адмінстягнення – від 5 до 10 неоподаткованих мінімумів. Тож вигідніше придбати деревце законно. Якщо купувати ось таку красуню у лісництві, вона обійдеться вам у 1200 гривень. Та якщо зріжете самовільно, штраф за неї становитиме понад 2000. Крім штрафу, борються з браконьєрами іншими методами. Наприклад, оброблюють ялинки спеціальною рідиною. Для здоров'я людини такий розчин не шкідливий, а от на запах дуже неприємний. Але ефективніше, кажуть лісники, постійно контролювати місця можливої вирубки. Ми затверджуємо план патрулювання з правоохоронними органами. Також залучаємо до патрулювання екологічну інспекцію і ЗМІ. Патрулюємо місця, ті, які там, де можуть бути браконьєри. Аби й самим не зрізати ялинок більше потрібного, у лісництвах працюють на замовлення. Можна навіть вибрати дерево, яке можна зрубати, але без штрафів та шкоди довкіллю. Анастасія Старовойт, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал «Інтер». Ялинка під водою. Так незвично вирішили відсвяткувати Новий рік миколаївські аквалангісти. Сюрприз для маленьких плавців влаштували в басейні. На дні закріпили ялинку, прикрасили її гірляндами. За допомогою вправних інструкторів спортсмени пірнали на глибину 6 метрів. А на дні їх чекав ще й Дід Мороз. Найприємнішим моментом тренування було отримання подарунків. Їх треба було діставати з мішка, що висів до гори дригом. Парламент Ізраїлю офіційно ухвалив рішення про свій розпуск. Причина – розбіжності членів Кнесету щодо законопроекту про призов на військову службу ортодоксальних євреїв. Ініціатором законопроекту став прем'єр-міністр Бенямін Нетаньяху. Він сподівався, що його підтримують понад 60 парламентарів. Та законопроект було відхилено. Нові парламентські вибори відбудуться 9 квітня. Згідно з опитуваннями, головним фаворитом буде партія Нетаньяху Лікуд. Сполучені Штати більше не виконуватимуть роль світового жандарма, заявив президент США Дональд Трамп під час візиту до Іраку. За його словами, це несправедливо, коли інші країни використовують США та їхні збройні сили для власного захисту. Мовляв, Сполучені Штати намарно витрачають свої ресурси, зокрема фінансові, а натомість здебільшого нічого не отримують. У цьому світлі, наголосив Трамп, його недавнє рішення про поступове виведення військ із Сирії цілком правильне. Америка не має провадити боротьбу за кожну націю на землі. У багатьох випадках це не відшкодовується. Якщо вони хочуть, щоб ми боролися, вони також мусять платити ціну. Тут йдеться і про грошову вартість. Отже, ми більше не будемо світовими дурнями. І люди вже почали сприймати нас серйозно, а не дивитися як на ідіотів. Лондонці пережили День подарунків або Boxing Day. Це коли офіційно стартує сезон новорічного розпродажу. Такій традиції влаштовувати зимові сейли одразу після Різдва вже багато років. Ще в досвід люди займають чергу, щоб встигнути скористатися святковими пропозиціями. Аліса Орлова розкаже всі деталі.
Полювати на ідеальний презент починають від самого ранку. Тому вже на світанку біля найбільших торговельних центрів багатометрові черги. Крамниці відчиняються раніше, ніж зазвичай. Деякі чекають на перших клієнтів уже опівночі. Я тут вже 2,5 години стою. Що ви хочете купити? Одяг для дітей. Сьогодні все дуже дешево, та й ціни цілком прийнятні. Я в будь-якому випадку встаю рано. Ну а сьогодні прокинувся ще на півгодини раніше. Зате купив річ удвічі дешевше, аніж збирався позавчора. Штурмують крамниці не лише місцеві, а й гості британської столиці, які спеціально приїжджають на шопінг. Адже більшість торговельних мереж спускають ціни навіть до 75%. Я приїхав о 5 ранку і вже їду додому. Скупився на 375 фунтів. Будь-якого іншого дня витратив би удвічі більше. Тому, думаю, сьогодні зекономив щонайменше 300 фунтів. Таке шопінг-паломництво в англомовних країнах, а зокрема у Британії, США, Австралії, Канаді та Новій Зеландії, відбувається щороку 26 грудня, наступного дня після католицького Різдва. За традицією, цей день родичі та друзі обмінюються подарунками один з одним. Усі презенти мають бути у коробках. Я один з тих людей, які усе купують в інтернеті, але моя дружина не любить онлайн-шопінг. Тому готова з досвіта стояти у довжелезних чергах, аби щось помацати та приміряти. Доведеться стояти тут через неї. Boxing Day започаткували у Великій Британії. Раніше, на наступний день після Різдва, залишки святкової вечері пакували у дерев'яні ящички та роздавали бідним. Згодом ця традиція зазнала змін та поширилася й на інші країни. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Сотні виконувачів обов'язків Санта-Клауса з різних областей Бразилії зібралися у Ріо-де-Жанейро на фестиваль «Бороди на відпочинку». За традицією свята кожен дідусь має підстригти свою бороду і таким чином відзначити закінчення напруженого різдвяного періоду. Вже після цього санти з головою поринають у відпочинок, співають пісень, смакують традиційні страви та п'ють пиво. Найголовніше для Санти – це мати любов у серці і ніколи не залишати дитину без відповіді. Завжди бути позитивним та ніколи не забувати, чиє день народження світ відзначає 25 грудня. У Німеччині незадоволена різдвяними подарунками дитина викликала поліцію. Про це повідомляє місцевий телеканал. Коли правоохоронці прибули на виклик, побачили дуже розлюченого 9-річного хлопчика. Він показав їм список із бажаними подарунками і запропонував порівняти з тим, що він знайшов під ялинкою. Поліцейські справді жодного збігу не знайшли. Зрештою, правоохоронці пояснили дитині, що Санта-Клаус через свій вік міг переплутати подарунки. Як розвиватиметься події вже у півдні, розкаже Олександр Васильченко. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.